У садочку діти займаються різних вікових категорій, розповідає вихователька дитячого садочку Христина Венгер. У наших дистанційних заняттях не тільки від садочка діти приймають участь, а й взагалі діти з інших садків записуються до нас на онлайн-заняття. Звичайно, ми не можемо охопити дистанційно всі ті предмети, які ми викладали у садочку, але ми стараємось як мінімум зачепити те все, що вони вивчили, і давати трошки нового. На онлайн-заняттях займаються не всі діти з її групи, розповідає дівчина. Деяким дітям немає змоги займатися через те, що так як батьки на роботі, деякі в селі, а інтернету немає, вони не можуть просто. Христина Венгер додає, в онлайн-заняттях є своя специфіка. Між нами є якийсь особливий зв'язок. І увагу, насправді, їхню втримувати на собі не так складно через те, що я маю якісь певні акторські здібності. І цікаві завдання, вони просто дуже з нетерпінням чекають кожне заняття. І ви часом батьків питають, коли там вже починається. І це мене дуже тішить. У віковій групі виховательки діти 5-6 років. Займаються дистанційно, без батьків, каже дівчина. Батьки можуть заглядувати, перевіряючи, що там діти роблять. Часом вони знімають їх на телефон і викладають у сторіс в інстаграм. Мати вихованки дитячого садочку Надія Залузька каже, дітям таке навчання подобається. Дистанційне навчання дуже допомагає нашим діткам залишатися в соціумі і не забувати то навчання, яке вони придбали в садочку. Не засмучується, коли онлайн закінчується. Діма, коли просинається, він зразу питає, мама, коли знову розпочнеться? І потім впродовж дня він мені розказує, що новенького навчився. Онлайн-навчання не може замінити спілкування живцем. І діти вже скучилися один за одним. Я хочу, щоб ми повернулися в садочки. Я люблю англійську мову. Мені дуже подобається дистанційне заняття. І воно дуже класне. Я би хотіла зустрітися ще на вікторні і йти дуже в садик. Андрій Гумений, новини на Суспільному, Хмельницький.